вітаю! В ефірі «Львів ТБ» програма «Очі». У наших новинах ви довідаєтесь усю оперативну, чесну інформацію від наших кореспондентів. Далі у випуску. Блокада російських фур триває. Активісти виявили георгіївські стрічки. Пів взагалі майже не спостерігається, але це тимчасово. Арена Львів розпочинає футбольний сезон. Змагатимуться Шахтар та Шальке. Прогнозована відвідуваність матчу від 23 до 27 тисяч. Вогняний марш у центрі Львова. Сокол відсвяткував свій 122-й день народження. Блокада російських фур на Львівщині триває. Осолонці поблизу Львова уже третю добу працює найбільший в Україні своєрідний пропускний пункт. Саме звідти вчора активісти розвернули майже три десятки російських фур. Сьогодні ж до цього блокпоста так і не наблизилась жодна вантажівка з російськими номерами. Про те, як протестувальники організували свій побут посеред траси Київ-Чоп, знає наша Ірина Мочульська. Так, вчора десятки фур у супроводі поліції поїхали геть з області. Сьогодні сюди так і не наважився доїхати жоден водій із Росії. Активісти ж показують, які колорадські сувеніри зняли із декількох тірів. Власне, багато хто говорить, що це прості хлоп'ята, не заполітизовані, не заангажовані, ніякого відношення до сепаратистів не мають. Проте ми вчора навіть не здивувалися, виявили в кількох машинах ознаки московсько-більшовицької окупації. Про те, що водії із сусідньої країни не такі далекі від політики, як запевняють, хлопці на блокпості знають напевне. За допомогою сканера мають змогу чути їхні переговори по рації. Вчора вони були страшенно всі озлоблені. Озлоблені, трошки кажуть, нас нецензурними словами нас згадували. Обзивали нашими бандерівці і все решта. Але, скажімо так, ми чемно то все слухали, нічого в ефір лишнього не говорили, тому що наша основна задача була взяти їх, зібрати всіх докупки і вивезти в зворотньому напрямку до себе додому. Уже третю добу під дощем на цьому блокпосту перебувають 20 активістів. Вони уже встигли облаштувати кухню та спальні місця. От варимо борщ власного приготування. Вчора варили дуже смачний плов. Все, бачите, у нас закрутки, люди приносять, і ми маємо свої, дуже допомагають народ. Тут молодці львів'яни взагалі підтримують, приїжджають, приносять продукти, привозять, питаються, що кому треба, люди сознательні, розуміють, що це дійсно по Західній Україні з георгіївськими стрічками їздити – це нонсенс взагалі. Після того, як російські керманичі зрозуміли, що із львівськими активістами домовитись неможливо, почали шукати інші варіанти. Так, один із координаторів блокади Тарас Хамар розповідає, уже знають схему, як товари окупанта все ж можуть потрапити до Європи. Саме правдоподібне і саме реальне – це те, що є ймовірність того, що в Білорусі вони просто будуть перевантажувати фури, відповідно, з білоруськими номерами, і будуть рухатися вже, відповідно, без російських, ну, не російським транспортом, а, наприклад, транспортом інших держав. Попри рішення уряду заборонити транзитні перевезення російських товарів, активісти блокпост ліквідовувати не збираються. Адже запевняють, аби таке рішення почало діяти, насправді потрібен час. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Переслідували порушника і самі ж спричинили ДТП. Сьогодні вранці патрульний екіпаж намагався спіймати зловмисника, який рухався по зустрічній смузі. Та водій-полісмен не впорався із керуванням і сам протаранив зустрічну автівку. Під час патрулювання вулиці Липинського поліцейські побачили машину без вімкнених фар. Тоді копи спробували розвернутися та наздогнати водія. Та натомість самі скоїли правопорушення, через яке тепер їм доведеться патрулювати місто не автівкою, а на своїх двох. Було вилучено водійське посвідчення, і даний інспектор буде тепер патрулювати місто Львів у пішому режимі. До матчу «Шахтар-Шальке 04» львівський стадіон готували усю зиму. Вже цієї середи футбольний сезон на арені Львів відкриють грою однієї 16-ї фіналу Ліги Європи. Відтак, 18 лютого до Львова з'їдеться понад 20 тисяч футбольних фанів. Відтак, побільшує роботи і в міських транспортників, і в поліції. Львівські копи посилено пильнуватимуть правопорядок у місті, а маршрутки їздитимуть довше. Про підготовку до першого цьому році футбольного протистояння на арені Львів чиновники разом із правоохоронцями розповіли під час
час прес-конференції. Проблем із добиранням як до стадіону, так і від нього не буде, запевнив Віктор Щир. Громадський транспорт курсуватиме до 2-ї ночі. По 3 тролейбуси та трамваї додадуть на кожен маршрут. Також до стадіону курсуватимуть шатл-баси традиційно від площі Петрушевича та від кінотеатру Довженка на Сихові. А от посилювати охорону на самому стадіоні не планують, запевняє директор арени Львів. Хоча й провокації під час матчу можливі, оскільки генеральним спонсором німецького клубу є російський «Газпром». Його рекламу транслюватимуть. Якщо комусь буде цікаво створити певні труднощі під час футбольних матчів, маючи претензії відносно вибору генерального спонсора футбольного клубу «Шальке 04», звісно, це дуже просто буде зробити. Не будемо забувати, в місто приїжджає маса туристів, люди отримують заробітну платню, готелі заселяються. Буде 6 автобусів на площі Петрушевича. Це інтервал рахуємо десь 15-18 хвилин, в залежності від заторів. І на вивіз 8 автобусів на додатковий маршрут. На Сихівський масив по 4 автобуси. У Львові вшанували воїнів-афганців. 27 років тому у далекій східній країні бойові дії закінчились. Сьогодні в пам'ять про ті події та полеглих побратимів колишні воїни організували ходу через центр міста та провели урочисте віче. Традиційно несли у руках портрети загиблих братів, позброї, а також новітніх героїв, полеглих у зоні АТО. Багато афганців змінили одну гарячу точку на іншу і сьогодні воюють уже на території своєї країни. Втім, війни різні та втрати завжди болючі, запевняють бійці. Тому, аби згадувати та молитись не просто неба, зводять невеличку церкву неподалік від пам'ятника полеглим афганцям. Планують закінчити будівництво наступного року. На жаль, висновків таких, які б хотілося, не зробили. І знов наші афганці, які і вийшли і на Майдан, і поїхали воювати, і знов гинуть. Дуже добра ініціатива спорудження на цьому місці церкви. Бачите, наскільки змінився благоустрій за останній рік. Це буде логічним продовженням, і справді афганці стануть ближчими і до тих людей, котрі тут проживають, і до тих учасників АТО, котрі також, я сподіваюся, будуть цю церкву приходити. У львівських квартирах знизиться температура. Від сьогодні батареї у домівках будуть холодними. У зв'язку з потеплінням Львівтеплоенерго призупинило центральне теплопостачання. Втім, відмикатимуть тепло лише вдень, якщо стовпчик термометра на дворі подолає позначку плюс 10. Вже о 5-й вечора тепло знову повертатимуть в оселі. Все для того, аби економити. У Львові смолоскипним маршем відзначили річницю створення всеукраїнської організації «Сокіл». Більше сотні націоналістів із різних міст України зібралися в місті Лева, де 122 роки тому зародився військово-патріотичний дух соколят. Організація вже століття займається спортивним та військовим вихованням молоді. У день народження 13 лютого учасники «Соколи» своїм маршем висловили підтримку політв'язням та закликали до боротьби за майбутнє без війни. Молодший лейтенант Володимир Назаренко пройшов свій перший військовий вишкіл саме у молодіжній організації «Сокіл». Юнак зізнається, 5 років поспіль він загартовувався та готувався захищати державу. Рік тому під свистом куль боєць вивів своїх побратимів із Дебальцівського котла. Військовий певен, що допомогла йому саме підготовка соколят. Ми знали, що рано чи пізно доведеться захищати батьківщину. На жаль, сталося рано. Знав, як правильно виходити, знав маршрут, але в будь-якому випадку тримав біля серця гранату. Раніше організація займалася спортивним вихованням юнаків та дівчат. Утім, коли в двері українських родин постукала війна, соколята вирішили готуватися до захисту України. Наше завдання саме сьогодні, в наш цей час, виховувати молодь, яка вже буде вступати в лави до військових формацій української держави, більш-менш підготовленою, а не новачками, як це ми спостерігали на початку так званої антитерористичної операції. Сотні молодих соколят зайняли передову у зоні бойових дій. Хлопці брали участь у боях під Дебальцевим. Багато хто пройшов через піски та до останнього боронили Донецький аеропорт. Сьогодні можна сказати, що оця молодіжна організація «Сокіл» – це є авангард націоналістичного руху в Україні. Як і в боротьбі з зовнішніми ворогами, так і з внутрішніми. У річницю створення організації молодь пронесла смолоскипи центру міста аж до Личаківського кладовища, де вшанували пам'ять загиблих на сході країни бійців. Олена Ровенчук, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ». Це вся інформація на цю мить. Сюжети наші дивіться вже на сайті телеканалу «Львів ТБ». А я прощаюся з вами до наступних випусків. На все добре.